щоб ви поважали один одного. Міцного-міцного здоров'я. Сьогодні веселий день для вас і для нас усіх. Дякую за вас і прошу для усіх батьків. Берете участь. Аплодуємо, аплодуємо нашим дружбам, дружкам. Молодці. Даємо, вітаємо, вітаємо. І раз. Гірко, гірко. Троє, тільки троє дівчат. Добре, назад всі троє поїхали чи ні? Вже без вас, так? Все, плещемо!